Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бригадний генерал Сергій Собко каже, що російська загроза для України нікуди не зникне. Майже півтора роки широкомасштабної війни яскраво ілюструють очевидно. Регулярні війська недостатньо для боротьби з більш численним ворогом упродовж тривалого часу, тому держава змушена проводити мобілізацію цивільного населення. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, війну розпочинають кадрові військові, а завершують вчителі, інженери, бухгалтери. Саме тому кінцевий результат війни залежить від того, наскільки вчорашні цивільні зможуть адаптуватися до військової служби та до умов бойових дій, від того, яким сержантом буде вчорашній вчитель, яким сапером вчорашній інженер і яким стрільцем звичайний бухгалтер. Це доведене війною правило буде для нас не менш актуальним і після завершення цієї війни. Російська загроза, ймовірно, нікуди не зникне із завершенням бойових дій. Ворог може зробити висновки зі своїх помилок, досконалитися і прагнути реваншу, а людські, фінансові та технічні ресурси в Росії поки що є. Натомість наша держава вийде із війни, маючи виснажену економіку, а також очевидні демографічні проблеми. Водночас у нас буде потреба збудувати настільки сильне військо, щоб Росія за жодних умов не спробувала ще раз напасти. Щоб виконати це неймовірно складне завдання, потрібно чітко усвідомлювати рівень та характер загрози, який постане перед державою після війни. Крім цього, слід буде враховувати масштаб спричинених війною внутрішніх викликів, які впливатимуть на нашу спроможність захищатися. Зрештою, мусимо подумати над тим, як ми можемо використати наш унікальний воєнний досвід для організації оборони держави у майбутньому. Тож, спробуємо розібратися зі всім по черзі. У наборі інструментів держави Збройні сили – це меч. Наша основна роль, як під час, так і після війни, проста – відлякування ворога, щоб він не посмів напасти, а якщо все ж перейде кордон, бити і знищувати його, доки останній сантиметр нашої землі не буде звільнено. Безумовно, всі ми налаштовані на перемогу та відновлення територіальної цілісності України, але ми ніколи не можемо знати точного результату війни, доки не змокнуть останні гармати, а політики і дипломати не сядуть за стіл переговорів. Тож перша загроза, пов'язана із завершенням війни, ховається саме в тому, чи ці переговори взагалі відбудуться і чи буде укладено мирний договір. Адже знаючи свою історію і розуміючи ворога, є сумнів, що Росія взагалі зможе прийняти і визнати свою поразку. Тому ймовірність укладання повноцінного мирного договору за наслідками війни є досить низькою. Це може для нас означати не мир, а перемир'я, поки Росія не відновить свої сили для нового нападу. Друга загроза випливає з того, що навіть укладання миру не означає, що він буде тривалим, бо навряд чи якась російська влада після Путіна збудує на місці теперішньої Росії щось інше, ніж черговий концтабір. Швидше за все, поразка у війні спричинить реваншистські рухи, оскільки без України російський імперський міф неважливий. У поєднанні із властивим росіянам шовінізмом це призведе до ще більшої мілітаризації російського суспільства, а отже воно спробує підготуватися до нової війни. Третя загроза стане реальністю у випадку кривавого колапсу Росії внаслідок поразки у війні. Попри поширену думку, для нас це аж ніяк не буде означати настання тривалого миру та спокою. Значна частка населення Росії зосереджена в прикордонних з Україною регіонах. Це означає, що будь-який внутрішній російський конфлікт буде мати високий потенціал для поширення своїх метастазів на нашу територію. Крім того, 2000 кілометрів кордону з Росією джерелом потенційної загрози, ймовірно, залишається і Білорусь як найближчий сателіт ворога. А це теж ще 1000 кілометрів спільного кордону. Так само є російська присутність на території так званого Придністров'я. Це додає ще 400 кілометрів межі держави, які потрібно охороняти і готуватися обороняти так само, як кордони із Росією та Білоруссю. У той же час, попри поразку війні, Росія збереже великий економічний потенціал завдяки своїй ресурсній базі, як і основні потужності ОПК, які не зазнали руйнування в ході війни. Завдяки цьому вона зможе доволі швидко відновити та наростити свій воєнний потенціал. Тобто Росія так чи інакше буде становити постійну загрозу безпеці України, і це буде негативно впливати на інвестиційну привабливість нашої країни, спокій та впевненість у майбутньому наших громадян. Тому державі та війську так чи інакше доведеться одночасно реагувати на поточні загрози з території Росії, а заодно буде завжди готовим до нової війни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!